Ці кадри аерозйомки Бахмуту шокують. Замість старовинного і затишного міста він перетворився на суцільне поле бою. Здається, що артилерія та автоматична зброя тут не змовкають ні на секунду. Ворога наші хлопці б'ють всіма доступними засобами. Стволи цієї зенітної установки ще не встигли охолонути, як її екіпаж знов збирається на виїзд. Основне завдання зенітки – працювати по повітряних цілях. Та на бахмутському напрямку нею відсікають ворожу піхоту. Як можна ближче підкатимося, підкладаємося і наказуємо, що робити. Роботи вдосталі в мінометників. Микола готує міни для відбиття чергової атаки ворожої піхоти. Каже, росіяни лізуть, мов на віжені. Ну да, і день і ночі, я вам хочу сказати, що вони не спиться, що вони там, чи вони обкуряні. Це у нас осколки. А зараз будемо снаряджати дима. Навіть якщо немає атак, мінометники працюють по запланованих цілях. Їх навколо Бахмута вдосталь. Роботу батареї чітко коригують, адже боєкомплекту не так вже й багато. По-перше, немає такої кількості мін, щоб навмання працювати. А по-друге, ну навіщо, якщо можна більш точно спрацювати? Ледве цілі отримані, батарея починає вогонь. Постріл! У розрахунку цієї батареї важких мінометів Максим воює ледь не з першого дня вторгнення. Хоча до 24 лютого він навіть уявлення не мав не те, що про міни, а й загалом про військову службу. Та каже, росіяни допомогли швидко навчитися військовій справі. У своїй майстерності учень навіть перевершив вчителів. Останні дні окупанти трохи принишкли. Техніка, жива, люди, будівлі, якби бліндажі, СП-шки, по всьому. Раніше то прилітало хорошо. Зараз поки може затишше якесь. Перед Новим годом святки, може, в них чи що. У наших хлопців настрій хоча й новорічний, та працювати це не заважає. Адже росіянам потрібно роздати якомога більше святкових подарунків. Донецької області Станіслав Кухарчук, Василь Дендін, Володимир Гуменюк. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.